Всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковка. Тут декілька монет з нового аукціону. Добряче запакували. Так, ось наші монетки. Це у нас 200 тисяч карбованців 1995 рік. В мене вже є одна монета 200 тисяч карбованців, Чорнобиль, але вона, здається, менша, ця прям важкенька. Ця монета присвячена до 50-річчя ООН. Так, далі у нас іноземні монети. Це у нас 2,5 ліри. Турція 1977 рік. Якось я не розумію, навіщо робити монети з дробовим номіналом. Виглядає незвично і, на мій погляд, незручно. Це у нас сирійська монета 10 піастрів, 1965 рік. Всі символи на монеті незнайомі, свій алфавіт, свої цифри. Це у нас монета Об'єднаних Арабських Еміратів з нафтовими вишками на реверсі. Теж свій алфавіт, свої цифри. Що дивно, ми наче використовуємо арабські цифри, а ось в Арабських Еміратах вони пишуться по-інакшому. Це у нас монета 50 філс. Наступна монета у нас – це 1 песо, Республіка Філіппіни, 1997 рік. І остання монета 20 гапіків – Азербайджан. Ось така цікава, з якимись схемами. З іншої сторони теж номінал і мапа Азербайджану. Ось таке невеличке, але цікаве поповнення. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.